видіскоп. Як на мене, то ситуація, коли якийсь міністр, в тому числі і міністр спорту, розповідає щось, власне, про сам спорт, неприпустима. У нас є федерації, їх 54, від найбільшої футбольної і до найменшої, і ми всі співпрацюємо між собою. Наша сила саме в організованій співпраці, але уряд і міністерство у Норвегії безпосередньо спортом не займаються. Вони мають відношення до виділення і розподілу коштів, як то скільки витрачати на дітей, стільки то на адміністрування, стільки то на спортивні об'єкти і стадіони, а стільки то на топові олімпійські проекти. Втім, як поводитися із грошима у Норвегії, ми вирішуємо вже самі, тобто федерації. Розподіл коштів по федераціях у Норвегії базується на кількості атлетів у віці від 13 до 19 років. Ми подаємо список спортсменів, а відтак отримуємо фінансування. Крім цього, у великого котла ще можна отримати кошти під певні проекти. Ми подаємо заявки на ці проекти. Гроші на спорт у Норвегії приходять з лотереї, а не від бюджету. Якщо люди перестануть грати в лото, ми втратимо наші гроші. Тому що 64% загальних прибутків компанії, яка проводить лотереї, йде на спорт. Крім того, у нас є приватні спонсори, незначні кошти ми отримуємо ще й від телевізійних прав. Але загалом ми фінансуємося з коштів на проекти. Міністерство ж не займається змаганнями і спортом. Воно може займатися будівництвом нових арен, тому що у нас 54 види спорту і така ж потреба в аренах. Хокей, наприклад, особливо потребує цього вже кілька років поспіль. Легка атлетика, яку я представляю, теж уже 10 років у черзі на будівництво. Але зараз ось побудували новий трамплін для стрибків. Він коштував 250-300 мільйонів євро. У його будівництві брали участь кілька муніципалітетів різних міст і уряд. Ще одна із причин, чому у нас немає міністра спорту, бо населення не таке вже й велике. Тож уряд може консультувати по будівництву залів, але напряму на спорт не впливає. Відіскоп. Спортивне відео.